Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня. Дізнаємося від моїх колег у студії Наталі Дінш. Остаточний підрахунок. У ЦВК почали приймати протоколи з мокрими печатками. Коли оголосять результати? Блискавична перемога. Бориса Джонсона таки обрали прем'єром Великої Британії. Якими будуть перші кроки? Мандри-шмандри. У Запоріжжі турфірма ошукала десятки клієнтів. Скільки витурили? 40 і вище. Європа готується до нових температурних рекордів. До чого тут ціни на харчі? Центр виборчком замінували. У будівлі працюють вибухотехніки. Журналістів попросили вийти на вулицю. Наразі фахівці обстежують територію. Там зараз перебуває мій колега Ігор Левинок. Він має вийти з нами на прямий зв'язок уже за кілька хвилин. І від нього, я сподіваюся, ми дізнаємося усі подробиці, а також останні дані підрахунку голосів. А поки що до інших тем. Новий поворот у справі Дмитра Фірташа. Американський журналіст-розслідувач Джон Соломон переконаний, що звинувачення базуються на сфабрикованих документах. Чому? Про це далі. Ключовий документ у справі українського бізнесмена Дмитра Фірташа, який начебто доводить схему давання хабарів у Індії, є хибним. Про це йдеться на шпальтах американського видання The Hill. Автор статті, журналіст-розслідувач Джон Соломон, стверджує, папери були сфабриковані однією з консалтингових фірм McKinsey як частина гіпотетичної презентації. Документ не мав жодного відношення до фірми Фірташа. Хоча у суді його представили як той, що доводить тіньову схему в Індії. У розслідуванні Джона Соломона також йдеться. Історія з переслідуванням Дмитра Фірташа використовувалася американськими демократами для удару по чинному президенту США Дональду Трампу. Журналіст наголошує, в американській прокуратурі Фірташу пропонували угоду. Повне зняття звинувачень в обмін на свідчення про втручання Росії в американські вибори. А також про персоналі українських бізнесменів та політичної верхівки України і Росії. Втім, Дмитро Фірташ відкинув усі намагання так званої співпраці. Прокурор Вайсман знав, що справа про втручання Росії в американські вибори президенту у 2016 році розвалюється. І він знав, у разі закриття цієї справи Міністерство юстиції США ризикує опинитися у центрі скандалу. Тут спливуть усі проблеми із правдивими доказами і зловживанням владою всередині відомства. Тож будь-якими методами Вайсман намагався здобути хоча б якісь докази і свідчення. Навіть скористатися справою проти Фірташа та одним пострілом убити двох зайців. І тут цікава деталь у справі самого Фірташа. У новому клопотанні сама фірма McKinsey, яка й розробила ключовий документ, стверджує, не знала ні про які схеми і хабарі. В презентації фрази про хабарництво не стосувалися компанії Фірташа. Це були припущення щодо ділової практики в Індії взагалі. Юристи українського бізнесмена ще 2 роки тому попереджали прокурора про хибне трактування цього документа, але він не звернув на це уваги. І суд теж не попередив. До всього, 2 головних свідки в справі Фірташа вже відмовилися від своїх показів. У середині липня, нагадаємо, земельний суд Відня призупинив процес екстрадиції українського бізнесмена до США. Дмитро Фірташ і його захисники вважають справу політично вмотивованою. Свою екстрадицію він оскаржує з березня 2014-го, коли його затримали у Австрії за хибними звинуваченнями. І на цю інформацію вже відреагував адвокат Дональда Трампа Рудольф Джуліані. Він закликав Міністерство юстиції США розслідувати інформацію про факти збору фальшивих доказів відносно президента США. Оцінку достроковим українським парламентським виборам вже дали представники європейської організації НМО. Міжнародні спостерігачі переконані, що голосування відбулося в мирних і конкурентних умовах, хоча були і недоліки. Серед таких, на думку спостерігачів, непрозоре фінансування предвиборчої агітації та кампанії. Разом із тим в НМО наголосили на професіоналізмі роботи ЦВК. Міжнародна місія розгорнула 58 груп спостерігачів. Під їхнім контролем було 750 виборчих дільниць. Вибори відбувалися в конкурентному і загалом мирному середовищі. Попри жорсткі терміни проведення волевиявлення і недоліки в законодавстві, виборча адміністрація виконувала свою роботу загалом прозоро й ефективно. Прозору картину виборів псує низка проблемних дільниць. Там зафіксували порушення і під час голосування, і під час підрахунку. Зокрема, у Коростені на Житомирщині у 64-му окрузі 2 доби не можуть порахувати голоси. Що відбувається там сьогодні, розкажуть мої колеги.
Другу добу рахують голоси на скандальному 64-му окрузі в Житомирській області. Напередодні ця виборча дільниця в будинку культури стала відомою у всій країні. Опівдні сюди гелікоптерами доправили кілька десятків правоохоронців, працівників Нацгвардії, Нацполіції, поліції та силовиків з інших підрозділів з Києва. Вони оточили будівлю. Усі в повній амуніції, у масках та з гвинтівками. Прилетіли, щоб не допустити провокацій. Зараз на дільниці все спокійно, сюди пускають журналістів. Члени виборчої комісії порахували майже 100% бюлетенів. Кажуть, кілька протоколів відправили на доопрацювання. Через цілодобову роботу та втому в них внесли помилкові дані про кількість виборців. Вона перепутала кількість виборців з кількістю виборців, які занесені в списках виборців, з тими, які дійсно проголосували. Вона кількість виборців занизила, поставила ті, що проголосувала, замість кількості, які внесені в списки. Там вона має бути більша. За результатами попереднього підрахунку, довіру виборців отримав Володимир Арешонков, мажоритарник та чинний депутат Верховної Ради. У нього орієнтовно на 600 голосів більше, ніж у опонента. Представники тих, хто програв, ніяк не можуть заспокоїтись і зараз пишуть скарги відповідні, але, ну, скажімо, їх претензії – це надзвичайно якісь технічні, дрібні, десь не так кома поставлена, десь рядок зміщений там при оформленні протоколу. Тобто це технічні речі, які абсолютно не впливають на результати волевиявлення громадян. Тому я переконаний, що вибори відбулись, і люди сказали своє слово. І вони обрали того, хто має представляти округ у Верховній Раді. Помилки обіцяють виправити вже найближчим часом. Зараз збирають членів комісії. Вони взяли перерву, аби відновити сили. Костянтин Редін, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». І вже другу добу не можуть порахувати бюлетені і в Мар'їнці, це прифронтове містечко на Донеччині. Хто і чому зволікає тут, про це у наступному матеріалі. Це вчорашні кадри підготовки до ночівлі членів дільничих комісій фронтового містечка Мар'їнка. Представники комісії годинами не можуть здати коробки з бюлетенями. Люди спали під ёлочками, віддихали з собою, привезли одеяло, подушки. От 8 часу вечора, як люди лежали, так і лежали. Поэтому нікуди ніхто не відходив, не бросав нічого, тому що люди були настроєні у нас серйозно. Люди тут реально сутками ждали свою очередь. Это было связано с тем, что ОВК плохо сформировало свою работу. То есть можно было назначить вам на час, вам на два, там, вам на... То есть разбить это все по времени. Они этого не сделали, и получился бардак. Представники опозиційної платформи «За життя» вважають, що опоненти їхнього кандидата намагаються зірвати встановлення результатів голосування. Адже за попередніми даними Володимир Мороз перемагає з відривом у понад 5 тисяч голосів. Більша частина ОВК, скажімо так, нашого опонента, це люди нашого опонента, вони намірено намагалися затягувати, намагалися якось протистояти нам. Але закон на нашій стороні, ми діяли тільки в рамках закону, і наша платформа, опозиційна платформа «За життя» нам всячески в цьому содействовала. Також була дуже грязная кампания по отношению нашего оппонента Сашко Сергея Николаевича, что из ряда вон выходящего. Вообще такого мы не помним на своем, как что так происходило все жестко. Представник дільничої комісії в Мар'їнці Артур щойно здав бюлетені на третій день. Вважає, що вплинути на ситуацію потрібно змінювати закони. Это, я думаю, следующая Верховная Рада это рассмотрит. Этот вопрос, порядок сдачи, он как-то не предусмотрен. В законе написано, только закончили, должны быть здесь. А как это понять, если 100 человек сразу приехал, извините меня, что должны ждать, живая очередь, колбаса у нас или что? Должна быть регистрация в телефоне. Ян розповідає, минулого тижня після обстрілу Красногорівці місцева виборча комісія на певний час припинила роботу. Провести тут демократичні вибори вдалося з великими труднощами. У нас люди всі хочуть, так сказать, официально быть уверенными, что теперь у нас есть какие-либо шансы прийти к миру, к мирной жизни. На цю годину опрацьовано 100% протоколів. Залишилося тільки зробити уточнення за трьома дільницями. Завтра усі документи мають бути у ЦВК. Андрій Кривець, Леоніда Борін. Подробиці – телеканал «Інтер». Не обходиться під час підрахунку голосів і без махінацій. На одній із дільниць на Донеччині члени комісії зафіксували укидання бюлетенів. В опозиційній платформі «За життя» вже звернулися до Нацполіції.
Підкуп, каруселі, вкидання і фотографування бюлетенів у кабінці. Весь спектр фальсифікацій виборів зібрав один округ у Донецькій області, 52-й у прифронтовому Торецьку. Там уже другу добу не можуть визначити результатів голосування. Навіть прийняття протоколів з кожної дільниці завершується палкими дебатами. Я розумію, що всі устали. Давайте приймати нормальне рішення. Необхідна документація запакована неналежним образом. Вона запакована так, що там можна бюлетень як положити, так і витащити. І всі такі спорні моменти вирішуються в окружній збирательній комісії колегіально. І ми залишаємо цю комісію на перерозчет для того, щоб ми встановили істинність голосування. Із 53 дільниць половину бюлетенів окружна комісія повернула на перерахування. Викликають сумнів і інші, кажуть спостерігачі та кандидати. Це відео журналістів – доказ масштабного вкидання бюлетенів за одного з кандидатів лише на одній дільниці в селі Дружба. Порушників невдах заскочили на гарячому. Пачка бюлетенів синіх застряла. Застряла в урні, він не міг пропихнути, бо велика кількість, і вибіжав. Решту бюлетенів вони пропихнули, бо пачку було видно прямо в 10 бюлетенів. Ну, тобто 5 жовтих, 5 синіх, запаковані, красивенько, щоб ніхто не бачив, і вкинуті. Тому понятно, якщо висипали б з урни, ніхто б ніколи, може, не побачив, що там пачка. Попри зауваження спостерігачів і арешт порушника, комісія спробувала зарахувати і ці бюлетені. Щонайменше кілька десятків на користь одного з кандидатів. Сині спочатку рахували, ну по процедурі, да? Ці 40 бюлетенів, 36 з них були за Батьківщину. Ну, 30. Ну, да. Частина була за Голос по кандидатам, да? Жовті, і з 36. Ну, різна кількість, бо по-різному вкинули. З 36 35 були за кандидата Яковенка, який висунути партію Батьківщини. Та через таку велику кількість підкинутих бюлетенів результати виборів анулювали. Дуже важко йде, є складнощі деякі. Факти фальсифікації. Спіймали особу, яка намагалась вкинути 40 бюлетнів. Ну, оскільки не встановлено ще, тому рішення неможливо прийняти. І фактично вибір більше як півтисячі людей не врахують. Півтисячі людей просто прийшли на виборчі дільниці і проголосували задарма. За мандат нардепа в 52-му окрузі змагалися 17 кандидатів. Несподіванкою для всіх стало лідерство чужинця. Кандидата, який з'явився в Торецьку за кілька тижнів до виборів. Більш грязних виборів я не бачив. Значить, підкуп йде від збирателів на корню. Вот, приехал неизвестный человек, которого никто не знал, вот, и чисто скупил все голоса. Где-то 1000 гривен, все это знают, да. Вы понимаете, что нищие люди, которые доведены 5 годами войны, экономика полностью здесь разрушена, шахты закрыты, нету у них пути заработать деньги. Естественно, люди пошли на это, пошли сразу, побежали в магазин, и они несчастны, тем более, что все это происходило как в 90-х. То есть людей еще и запугивали, говорили, там руки-ноги сломают, если не придете голосовать. За Яковенко Евгений Владимирович. За результатами екзит-полів і соцопитувань у 52-му окрузі мав перемогти кандидат від опозиційної платформи «За життя» Олег Погодін. Зараз його готові підтримати інші кандидати, яких ошукали фальсифікацію виборів. Разом боротимуться за чесний результат. Всі готові були програти. Или выиграть, но в конкурентной честной борьбе. Но, к сожалению, в очередной раз пошли массовые фальсификации, и людей обманули, и кандидатов тоже обманули. Поэтому мы сейчас стоим на позиции следующей, что окружная комиссия должна сейчас принять единственно правильное решение, принять законные решения, пересчитать все голоса, которых мы видим, все участки пересчитать, в которых мы видим, произошли фальсификации. І прийняти законне рішення. Опозиційна платформа «За життя» офіційно звернулася до окружної виборчої комісії по 52-му округу з приводу масового вкидання бюлетенів за кандидата від Батьківщини. У поліцилі готові відстояти волевиявлення жителів Торецька, йдеться у заяві на їхньому сайті. Тим паче, що порушення журналісти зафіксували на відео. Ігор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер». На сайті ЦВК з'явилися неправдиві дані. Про це заявляють в опозиційній платформі «За життя». Центр виборчком вказує, що на 105-му виборчому окрузі, що у Луганській області, нібито вже підрахували 100% бюлетенів. Насправді ж це не так, так заявляють у поліцилі. У роботу сайту, ймовірно, намагалися втрутитися. Це припускає кандидат у депутати Сергій Медведчук. Він подав позов до суду, тому що переконаний, члени комісії перевищили службові повноваження.
Не обійшлося без скандалу і на іншому 207-му окрузі на Чернігівщині. Там вже другу добу поспіль члени комісії не можуть здати протоколи до ЦВК. У чому причина і коли результати виборів все ж таки будуть оприлюднені офіційно? Про це далі. Чернігівська область, Корюківка. Боротьба за мандат у найбільшому в Україні 207-му окрузі стає чи не найзапеклішою. Розрив між головними претендентами на перемогу менше 7%. Лідирує Ігор Рибаков. На другому місці його головний конкурент Максим Зуєв. Були змінені в голосовій частині дані. Який переписувати протокол? Члени дільничних виборчих комісій кажуть, не можуть здати протоколи вже другу добу. Прийом документів затягується. Через це ЦВК не може опублікувати остаточні результати виборів у цьому окрузі. Із 251 залишилися приблизно 10 дільниць ще. Протоколів опрацьовано, оскільки по два протоколи, здається, часу набагато більше протоколи опрацьовуються, тому що їх два. Цілий день, скоро вода он закінчиться, випить води ніде. Хіба це можна так? Аби ж уже не треті сутки. Як ми так рахували, закрили двері і рахуємо по закону. А чого їм можна? Ходити, виходити. Безперервно повинно йти засідання. Активісти ж оточили будівлю, кажуть, нікуди не підуть, доки не завершиться підрахунок голосів. Люди вимагають перерахунку бюлетенів на проблемних дільницях. І підозрюють, все це робиться навмисно, аби завадити ЦВК оголосити справжнього переможця виборів. Ця затримка, вона обумовлена тим, що серед членів комісії постійно відбуваються заміни. Заміни відбуваються з приводу дій одного з кандидатів, які зацікавлені в тому, щоб або не виявились фальсифікації, або для того, щоб, може, якісь зробити фальсифікації. Не на камеру спостерігачі кажуть, протоколи переписують і в інтересах кандидата від провладної партії. Обіцяють цьому завадити. А під окружною виборчою комісією чергують поліція та нацгвардійці. Вони забезпечуватимуть порядок, доки остаточні результати не оголосять. Оксана Григорєва, Вячеслав Медведєв, подробиці, телеканал «Інтер». Досі не порахували бюлетені із дільниць у 49-му виборчому окрузі на Донеччині. Причини зволікань з'ясовували наші кореспонденти. Уже другу добу тут, у Дружківці, окружна виборча комісія не може порахувати бюлетені. Разів 10 члени комісії призначали загальний перерахунок голосів із 25 дільниць. До того ж, кілька разів комісія видаляла журналістів із зали. А сьогодні ухвалила рішення перейти з великої актової зали, де працювали дотепер, в тісну комірчину. Комісія прийняла рішення о том, щоб переїхати із великого удобного поміщення актового залу, переехать в маленькую комнатку и именно в ней проводить пересчет 23 участковых избирательных комиссий. По моему мнению, это делается для того, чтобы представители прессы и официальные наблюдатели не могли присутствовать и нормально документировать процесс пересчета этих 23 избирательных участков. Коли ж активісти та спостерігачі викликали поліцію, члени комісії оголосили безстрокову перерву і розійшлися. В опозиційній платформі «За життя», а кандидат саме від цієї поліцили з відривом у 3,5 тисячі голосів, попередньо переміг на окрузі шоковані. Адже ще напередодні опоненти вітали чинного міського голову Валерія Гнатенка з перемогою. А сьогодні розпочалися чергові спроби фальсифікації виборів. Ми зараз зібралися у всі органи поліції, прокуратури. Мы видим явное нарушение, когда прерывается процесс голосования. Один из основных принципов – это беспрерывность процесса подсчета голосов. Мы вот видим вот на сегодня на 49-м участке. Это одно из основных требований. Я думаю, что это подыгрывание в сторону кого-то из кандидатов, которые сегодня явно не проходят. Поэтому уяснить нужно у комиссии было бы хорошо, но их никого на рабочем месте сегодня почему-то не оказалось в это время. В поліцилі заявили, вже звернулись до правоохоронних органів, адже члени ОВК порушили закон. І це ставить під загрозу встановлення результатів голосування по всьому округу. Ми сьогодні розуміємо, що робиться попытка взагалі сорвати підведення результатів голосування на цьому округі. Сьогодні блокується робота окружної збирательної комісії, блокується робота в окремих участкових комісіях, фактично саботується підведення итогов. Я хочу сьогодні звернутися до представителям участкових і окружної збирательної комісії в 49-му округі. Не шутіть з вогнем, не грайте з вогнем. Ви бачите, Борис Колесніков признав своє пораження.
У нас сегодня к нему вопросов никаких быть не может. Значит, отвечать будете вы. Никакая крыша, никакие обещания вам не помогут. Оксана Вовк, подробиці, телеканал Інтер. ЦВК підбиває результати останніх електронних протоколів і вже почала приймати перші документи з мокрими печатками. Якими є дані на цю хвилину, а також чи підтвердилося повідомлення про мінування будівлі, дізнаємося від Ігоря Левенка. Він слідкує за подіями на місці і з нами на зв'язку. Вітаю, Ігорю, тобі слово. Вітаю, Наталія. Так, сьогодні робота Центральної виборчої комісії не обійшлася без казусів. Десь близько години тому до правоохоронців надійшло повідомлення про замінування будівлі Центральної виборчої комісії. Ймовірно, що, як і всі попередні повідомлення такі, воно виявилося хибним. Втім, за інструкцією правоохоронці мають перевірити будівлю Центрвиборчкому, що вони зараз і роблять. Ми бачили, як приїхали сюди вибухотехніки і також правоохоронці, кінологи з собак. Усіх присутніх, які були всередині, людей попросили вийти. Ну і щодо результатів виборів, які нам вдалося дізнатися на той момент, то це на цей момент вже оброблено понад 98% виборчих протоколів, і за їхніми результатами у загальнодержавному одномандатному окрузі, тобто по партійних списках, впевнено перемагає партія «Слуга народу». Вона набирає понад 43% голосів виборців. На другій сходинці партія «Опозиційна платформа «За життя», за неї віддали трохи більше 13% голосів. На третє місце виривається всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вона з невеличким розривом випереджає «Європейську солідарність» і набирає 8,18% голосів виборців. Четверту сходинку посідає «Європейська солідарність». У неї 8,12% голосів виборців. Ну і партія, яка остання подолала виборчий бар'єр, це партія «Голос» Святослава Вакарчука. У неї близько 6% голосів виборців. Я нагадаю, що Центрвиборчком ще має час для остаточного підрахунку голосів, а це 2 тижні від дня голосування. Ось такі новини в мене на ЦПР з-під стін Центральної виборчої комісії. Наталія. Дякую, Ігорі. Це був Ігор Левинок. Велика Британія отримала нового прем'єра. Ним став колишній мер Лондона та екс-міністр закордонних справ Борис Джонсон. Чого чекати від Джонсона, знає Світлана Чернецька. Особливої інтриги ці вибори не становили. Борис Джонсон був очевидним фаворитом перегонів. Питання полягало в іншому, з яким відривом колишній міністр закордонних справ переможе міністра нинішнього. Джеремі Гант – 46 656. Борис Джонсон – 92 153. Тож я повідомляю, що Борис Джонсон обраний лідером консервативної та юніоністської партії. Зала вибухає оваціями. Перемога переконлива. Вдвічі більше голосів віддали за Бориса. Ми об'єднаємо цю чудову країну, і вона рухатиметься вперед. Дякую за цю надзвичайну честь. Я працюватиму невтомно разом зі своєю командою, яку сподіваюся організувати у наступні кілька днів, щоб відплатити за вашу довіру. Джонсон очолить країну рівно за 100 днів до Брекзиту. І саме вихід з ЄС стане його головним випробуванням на посаді. Борис – відомий прихильник Брекзиту і обіцяє довести його до кінця за 3 місяці. Я з нетерпінням чекаю, коли він нарешті розбереться з Брекзитом. Але ви ж розумієте, що прем'єр-міністр не лише цим займається. Треба дивитися вперед. Не лише батько Стенлі, але ще й молодший брат Джо та сестра Рейчел – ледь не вся сім'я Джонсонів – політики. Крім того, вони далекі нащадки одразу кількох королівських династій, зокрема й королеви Єлизавети ІІ. Формально сьогодні обрали голову консервативної партії. Але оскільки саме ця партія зараз знаходиться при владі, її лідер автоматично стане прем'єр-міністром країни. Відбудеться це завтра, лише після того, як Тереза Мей передасть заяву про свою відставку її величності королеві Єлизаветі ІІ.
Для Києва новий прем'єр буде надійним соратником. Джонсон глибоко вникав в українське питання на посаді голови МЗС. І найімовірніше, що й далі триматиме жорсткий курс щодо російських санкцій. Сам політик уже приймає вітання з усього світу. Втішений його перемогою президент США Дональд Трамп у Брюсселі та інших європейських столицях, кажуть, нетерпляче чекають майбутньої співпраці. Я щонайшвидше хочу розпочати співпрацю з Борисом Джонсоном. І це стосується не лише європейських проблем та переговорів щодо Брекзиту, але й міжнародних питань, які ми координуємо особливо тісно із британцями та німцями. Олександр Борис Депфефель Джонсон – один із найяскравіших британських політиків. У народі його називають просто Борис або Боджо. Світову популярність він здобув 11 років тому, коли став мером Лондона. Прославився не стільки робочими ініціативами, скільки ексцентричністю, чого лише вартує ця поява на Олімпійських іграх в Лондоні. Навіть на посаді міністра закордонних справ він не став серйозним та набундюченим політиком. Навпаки, не раз його критикували за брак дипломатичності та надмірну відвертість. Не дуже правильно говорити, що Борис хаотичний. Люди кажуть, що він лінивий, але насправді це блискуча димова завіса. Так само, як і його комедійність. За ними сховані серйозні амбіції та тяжка праця. Я знаю дуже багато людей, які з ним працюють і не поділяють його політичних поглядів. Але тим не менш кажуть, що він саме їм дуже подобається. Це останній день затища на Даунінг-стріт 10. Вже завтра відбудеться великий переїзд, і кіт Ларі отримає нового господаря. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». До Дніпра сьогодні доправили поранених українських військових. У суботу поблизу Щастя на Луганщині бійці підірвалися на ворожих мінах. Двоє загинули, двох інших авіацією перевезли у лікарню. Як вони почуваються, дізнавалася Олена Мендалюк. Десантники просять не показувати їхнє обличчя, не називати прізвищ і звань, щоб не турбувати родичів. 21 липня Ігор і боєць за позивним «Фарік» разом з іншими військовими йшли на пост спостереження у місті Щастя Луганської області. Саме тоді підірвалися на мінах двоє їхніх побратимів. Перший йшов Нікіта, він підірвався перший на міні, потім почав налагоджувати собі жгут, ми зробили йому укол налбуфеном. И когда Семен хотел вытащить его, тоже подорвался на мине. Тоже второй взрыв был. Дениса откинула влево, не откинула назад. Військовики кажуть, врятувати Семена й Микиту не вдалося. Від поранення та втрати крові вони загинули на місці. Бійці переконані, вибухівку підклали диверсійні групи ворога, бо за кілька годин до трагедії ходили цією територією безперешкодно. На 20 метрів вони підходили, обстрілювали нашу позицію. До перемир'я там було, да. 5.45, подвоги там, все, ну, з підствольники, АГП-25. В обох бійців численні осколкові поранення, фрагменти в обухівках хірурги діставали під мікроскопом. До того ж, у десантників пошкоджений слух, відновити його взялися найкращі професори Мечникова. Пацієнтам дуже важливо побути в тишині, от ці громкі звуки, взриви, от це все зараз їм протипоказано. По состоянию слухового нерва. Мы по возможности помогаем этому процессу. И основное лечение здесь гормональные препараты. Вместе с ними были два друга, которые погибли. И они оказывали им помощь. И впоследствии, конечно же, будет необходима реабилитация еще и психологическая. Тож хлопці чекають на операції, відтак буде реабілітація, а вони уже планують після одужання повернутися на фронт. Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Сполучені Штати готові до чергових переговорів із КНДР щодо ядерного роззброєння. Про це американський президент Дональд Трамп заявив під час зустрічі з прем'єр-міністром Пакистану. А також запевнив, що наразі Пхеньян не проводить ядерних випробувань чи тестувань ракетного озброєння. Я нагадаю, Трамп зустрічався із північнокорейським лідером вже тричі. І якщо два раунди перемов були заздалегідь узгоджені, то про третій у демілітаризованій
прифронтовій зоні між двома Кореями. Очільник Білого Дому домовився із Кім Чен Ином лише за кілька годин до візиту. У нас зараз дуже добрі відносини з Північною Кореєю. Нещодавно ми листувалися, і це дало позитивні результати. Тож, коли вони будуть готові, ми залюбки організуємо ще одну зустріч. Мандри-шмандри, чи як відпочити по-українськи? Ошукані клієнти і десятки тисяч украдених гривень. Хто обдурив запорізьких туристів і чому агенції, найімовірніше, нічого за це не буде? Знають мої колеги. Замість теплого моря і піщаного пляжу – спекотний асфальт та загазоване повітря. Катерина – одна із тих, хто замість романтичних мандрів змушений сидіти в рідному Запоріжжі. А все через турфірму, яка одного дня заявила, що не може відправити клієнтів на відпочинок. Звісно, мене смутило названня «Мандри-шмандри», але я почитала в інтернеті відзиви, репутація дуже хороша, багатолітня. Катерина каже, це мала бути її весільна подорож. Планували і сплатили все ще навесні. Натомість замість путівки отримали розписку. В ній директорка турфірми скаржиться на фінансову скруту та божиться молодятам повернути гроші, каже дівчина. Та за кілька днів жінка й сама зникла. Ми, звісно, були в шокі, тому що ми збирали дуже довго і давно гроші, і ми багатьом жертвували ради цієї суми. І решили не отмечать пышно свадьбу, чтобы поехать в путешествие. Таких постраждалих, як Катерина, майже два десятки. Хтось замовляв тури на цілі групи і теж залишився ні з чим, пояснюють у поліції. Поліцейськими встановлено, що потерпілі робили передоплату або повністю сплачували вартість туру на відпочинок. Проте квитків та інших документів не отримували, гроші їм ніхто не повернув. На даний час до поліції з аналогічними з'явами звернули 17 громадян. Суми збитків становлять від 6 до 35 тисяч гривень. Турфірма «Мандри-шмандри» містилась у самому центрі Запоріжжі. Позиціонувала себе як агенція авторських пригод, працювала кілька років і набула постійних клієнтів. Та зараз про неї уже нічого не нагадує. У приміщенні інші орендарі. Були першу тиждень ходили, а далі вони вже всі поняли і все. За неофіційною інформацією, власниця агентства чкурнула за кордон, у Каїр, до чоловіка. В такому разі, кажуть юристи, ошуканим клієнтам повернути гроші буде вкрай важко. Навіть суд не зможе стягнути жодне майно. Фактичне стягнення можливе лише за наявності в особи боржника або майна, або доходів. Якщо особа не має жодного майна на території України і навіть не мешкає зараз вже на території України, то таке стягнення, швидше за все, буде примарним. Випадки, коли невеличкі турфірми кидають своїх клієнтів, на рідкість, додають юристи. А все через те, що у законодавстві відсутні вимоги щодо ліцензування таких структур. Тобто будь-хто, ви, я, може завтра зняти офіс, поставити стул, стіл, ноутбук, дати рекламу туристична агенція і почати брати передоплату. Зараз шахрайку шукають як і поліція, так і ошукані клієнти. Тим же, хто тільки збирається у відпустку за кордон, юристи радять звертатись до великих агенцій без посередників. Христина Швець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя. А тепер про тих, хто змушений мандрувати нелегально. Євросоюз узгодив нову схему розподілу біженців. Чому цей варіант підтримала тільки половина країн ЄС? Розкаже Олена Абрамович. Німецько-французький механізм солідарності – так назвали у ЄС чергову угоду щодо розподілу мігрантів. Суть проста – кого, куди і в якій кількості відправляти вирішуватимуть окремо в кожному конкретному випадку. На такі умови погодились 14 із 28 країн-членів Євросоюзу. Вмовляв міністрів піти на це сам французький президент, погрожуючи урізати фінансування незгодним. Європа не може існувати без солідарності. Тут не повинні бути країни, які кажуть, нам не потрібна Європа, коли йдеться про обов'язки, але потрібно, коли ділять бюджет. Так не може тривати. У будь-якому разі я не підписуватиму фінансові угоди, що підтримують такий формат. Отримують гроші від ЄС, але не хочуть приймати мігрантів країни Вишеградської четвірки. Не погодилися підписувати цю угоду й Італія та Мальта. Навіть не приїхали на зустріч. Там, переконані, схема має бути інша. Франція, Іспанія та інші країни мають відкрити свої порти для рятувальних кораблів з мігрантами, як це робить Італія, а не просто приймати потім біженців за квотами. Франція та Німеччина не мають права вирішувати питання міграційної політики, не реагуючи на вимоги таких країн, як США та Мальта.
Низка країн проти відкриття портів через побоювання, що це навпаки може стати стимулом для біженців все більше і більше утікати до Європи. Тому наразі зупинились на схемі «діяти по ситуації». Звичайно, ми заохочуємо єврокраїни до створення цього спільного механізму солідарності для людей, що прибувають до Європи. Це механізм, який європейські гуманітарні організації обговорювали тривалий час. Тепер його затвердили, і це дуже важливо. Таким чином, 14 країн, які погодилися співпрацювати, зобов'язалися швидко та практично автоматично відповідати на запити комісара ООН прийняти біженців. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Європейське космічне агентство випадково видало секрет США. Який саме і до чого тут Москва, розкаже Дмитро Анопченко. Здавалося, противний процес. Європейський центр космічних операцій перерахував всі штучні об'єкти на орбіті Землі і у своєму звіті вказав їх локацію. Стежать тут абсолютно за всім, навіть за космічним сміттям, наприклад, фрагментами старих супутників або уламками ракетоносіїв, адже при виведенні на орбіту нових апаратів необхідно уникнути зіткнення. Ось суперкомп'ютери і тримають під контролем все, що є в небі. А науковці переписали 529 активних супутників та понад 1000 тих, що вже вийшли з ладу. Проблема з'ясувалася, коли звіт центру вже був опублікований. І з'ясувалося, що серед супутників, координати яких на геостаціонарній орбіті вказали європейські вчені, і американські таємні апарати, зокрема призначені для розвідки космічної ситуації і радіотехнічної розвідки. У самих Сполучених Штатах ці дані з грифом «таємно», і помилка європейців – дуже неприємна подія для американських військових. Тим більше, що її спричинили, наймовірніше, дії Москви. Російська преса, повідомляючи про цю ситуацію, особливо підкреслює, перелік супутників був складений європейцями, зокрема, і на підставі даних трьох російських структур. Зокрема, такої собі корпорації «Вимпел», яку американці вважають частиною системи ракетно-космічної оборони Росії. У збіг обставин мало хто вірить. Москва нещодавно ображала, що американські супутники підлітали до її космічних об'єктів, щоб розглянути їх зблизька і сфотографувати, і цілком могла відповісти таким ось чином, видавши американські таємниці. Зі своєю відповіддю американські військові поки ще не визначилися, але, вірогідно, їм таки доведеться міняти локацію частини своїх таємних супутників. А ще домовлятися із європейськими колегами, щоб секрети один одного більше не з'являлися у відкритому доступі в інтернеті. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Понад 30 людей постраждали через лісові пожежі у Португалії. Вогонь намагаються приборкати вже кілька днів, а Німеччина тим часом готується до нового температурного рекорду. Цього тижня там прогнозують 40-градусну спеку. Усе знає Тетяна Логунова. Німецький фермер Філіп Шімель рятує свій врожай. Цього літа він придбав поливальну техніку і найняв двох працівників, які щодня зволожують землю. Утім, попри зусилля, збитків не уникнути. Гляньте на цю картоплю, кущі дуже короткі і рідкі. Із одного такого ми маємо 5 маленьких бульб. Раніше було щонайменше 12. Картопля та інша городина не вродили через аномальну спеку і бездощів'я. Фермери готуються підвищувати ціни. Сподіваємося, люди готові платити більше, щоб покрити кошти, які ми тепер змушені витрачати на полив. Ми теж не можемо працювати з нульовим прибутком. Щедро поливати угіддя фермерам доведеться і в найближчі тижні. На Німеччину та інші європейські країни насувається нова хвиля спеки. Цього літа німецькі метеорологи тільки й роблять, що фіксують нові температурні рекорди. Наприкінці червня здавалося, що спекотніше за плюс 39 вже не буде. Аж ось з'явився прогноз на поточний тиждень. У деяких регіонах Німеччини очікують за 40. Це можуть бути найспекотніші дні в історії країни. Експерти з клімату застерігають, аномальна спека згодом стане для Європи нормою. І закликають політиків розробити пакет заходів, передусім для великих міст. Серед пропозицій – висаджувати парки, де люди зможуть сховатися від сонця, та обмежити у спекотні дні рух автомобілів. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чому Венесуелу поглинула темрява? Яку сенсацію зафільмували у джунглях Амазонки? Та навіщо Санта-Клауси зібрали конгрес посеред літа? Про це та інше у нашому огляді.
Блекаут у Венесуелі. Столиця і 15 штатів залишилися без світла. Знеструмлення паралізувало роботу підприємств, держустанов і транспорту. У Каракасі зупинилися 3 із 5 ліній метрополітену. Це вже третій масштабний блекаут у країні від початку року. Найбільший наприкінці березня охопив майже усю країну і тривав понад тиждень. Тоді вийшла з ладу найпотужніша гідроелектростанція країни. Влада пояснила проблеми кібердиверсією іноземних спецслужб. Висока кухня по-європейському. Зовнішньополітична служба ЄС випустила кулінарну книгу з найпопулярнішими стравами Європи та Африки. Частина рецептів – від топ-чиновників Євросоюзу та дипломатів. Усі рецепти супроводжують апетитні світлини. Довгоочікувана прем'єра у Лос-Анджелесі. Зірковий бомон зібрався на показ фільму Квентіна Тарантіно одного разу в Голлівуді. На червону доріжку вийшли сам режисер і виконавці головних ролей – Бред Піт, Леонардо Ді Капріо та Марго Роббі. Серед гостей були також Брітні Спірс із бойфрендом Семом Асгарі, Демі Мур, Адріана Ліма та інші зірки. Нагадаю, нещодавно режисер стрічки заявив, що планує завершити кінокар'єру, однак коли саме, поки не вирішив. У Бразилії зафільмували рідкісне амазонське плем'я Ава. Воно живе глибоко у джунглях і не контактує з зовнішнім світом. На кадрах видно чоловіка з ножем, що здивовано роздивляється автора відео. З кущів також стирчать списи, що свідчать про присутність поруч інших людей. Активісти заявляють, представники Ава – небезпеці через вирубування лісів, що може зачепити їхні традиційні мисливські угіддя. За даними бразилійських науковців, цьогоріч темпи вирубування найбільшого в світі тропічного лісу пришвидшилися майже удвічі. Різдвяний настрій посеред літа. У Копенгагені почався конгрес Санта-Клаусів. Тут зібралися святкові бородані з Європи, США та Японії, щоб поспілкуватися. У заході також беруть участь олені, ельфи та навіть різдвяна ялинка. Конгрес триватиме до четверга. Він проходить щороку в Данії. Ці традиції понад 60 років. Активний відпочинок з зіркою. 11-річний британський школяр розважався на пляжі грою у футбол з Ліонелем Мессі. Відео зняла мама хлопчика під час відпочинку на одному з островів у Карибському морі. Мессі, його батько та син зіграли з малим британцем у футбол, а потім разом скупалися в морі. Фейсбук проти лохнеського чудовиська. Понад 20 тисяч користувачів заявили, що прийдуть на подію «Штурмуймо Лохнес, чудовисько не сховатися від нас усіх». Ще 44 тисячі вказали, що цікавляться цією подією. Пошуки заплановані на 21 вересня. І хоч подія жартівлива, в Національному королівському товаристві порятунку на воді попереджають. Ця операція може бути небезпечною. Озеро дуже глибоке. Дуже заклопотаний принц. Син короля Бельгії ледь не пропустив національний гімн через смартфон. На урочистостях до Дня Незалежності 55-річний принц Лоран спершу з кимось переписувався, а потім ще й вирішив передзвонити, поки лунав гімн королівства. Неуважного члена монаршої родини зупинила дружина. У Запоріжжі серед експонатів нового музею смартфонів немає. Там збирають побутову техніку минулого століття. Потім її показуватимуть усім охочим. Кого це може зацікавити, дізнавалися мої колеги. От радіола «Урал» 1952 року. Уже не кожен знає, що ці музичні апарати називають радіолами. Тут і програвач платівок, і радіо. Щоправда, в еру цифрового мовлення від цієї ще лампової техніки користі небагато. Він в робочому стані, але, к сожалению, крім радіопомех, ми тут нічого практично не услышим. Як ви слышите, ефір... Не підтримує цифрового формату і ось цей перший знаменитий вітчизняний телевізор 1949 року КВН. Екран такий маленький, що дивитися телепередачі можна було тільки за допомогою спеціальної лінзи. Як не странно, лінзу було гораздо складніше навіть достати, ніж сам телевізор. Тому багато, не сумів приобрести цю лінзу, пользувалися достатньо великою ємкістю з водою. Брався такий достатньо велика бутиль, налівалася вода і з'явилася така імпровізована лінза. 70 років тому про такі радіоли, магнітофони, приймачі, пилососи і телевізори мріла чи не кожна родина. Але придбати в епоху суцільного дефіциту могли не всі, пригадують у музеї. 3-4 заробітних плати з середнього совєтського інженера за нього треба було віддати. Навіть маючи гроші, купити це було не так просто. Треба було в черзі ще постояти.
Майже половину всіх експонатів у робочому стані подарували жителі Запоріжжя. Ох, подождіть, так у мене там у бабушки в селі на Горищі там щось є. Я вам привезу. І привозили. Ці експонати зіграли, я думаю, що немаловажну роль в житті цілих поколінь. Знайшлося місце серед різноманіття техніки і ось цьому апарату. А самогонний апарат, ну чим не техніка і збита? От, він був в кожному домі, пожалуй, або майже в кожному домі, хоч це запрещено законом було. Зараз тут ще тільки готуються до відкриття виставки, розставляють експонати і ще раз перевіряють їх робочий стан. І все для того, щоб майбутні відвідувачі перейнялись атмосферою побуту минулого століття. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.